Українцям вперше показали унікальні роботи Леонардо да Вінчі. Знімки Атлантичного кодексу у Харків привезли італійські науковці. Чим цікавилися італійці в Харкові, розкажуть наші журналісти. Ці малюнки з Атлантичного кодексу Леонардо да Вінчі зберігаються в Амброзіанській бібліотеці в Мілані. До ювілею від дня смерті легендарного винахідника деякі малюнки вирішили показати українцям. 40 українських науковців разом з італійськими колегами обрали 5 зображень. У Мілані їх відсканували, харківські дизайнери роздрукували полотна. В оригинале это достаточно маленькие странички. И также некоторые странички недостаточно ветхие, их невозможно оцифровать. Была проведена очень большая работа по подбору материалов, на которых будет это изготавливаться, по цветокоррекциям. Было проведено огромное количество цветопроб. Роботи крило, автоматизований візок, містобудування, бомбардування та замальовка коня для битви виставили в Каразінському університеті. Усі ці малюнки пов'язані з темою космосу і місяця. Леонардо був захоплений ідеєю польоту, і він багато інженерних зробив проєктів, які були присвячені польоту людині. І взагалі, і 50 років в цьому році, як люди на Луну висадилися. Леонардо да Вінчі своїх текстів не залишив, тож усі знання передав лише в малюнках. Леонардо є генієм у багатьох галузях, і він попередник численних відкриттів, які зараз є кориснішими, ніж тоді, коли він їх вигадав. Він був попередником те, що зараз називається мультитаск. Він усе робив одночасно і без смартфона, на відміну від нас. Давіде ла Чечілія за рік уже вп'яте приїхав у Харків. Молодим науковцям він подарував 20 авіаквітків, щоб найталановитіші протягом року змогли відвідати Італію. Зараз наше найбільше завдання – це зосередитися, постаратися і попросити в Італії більше інвестицій, щоб розвивати три головні галузі – сільське господарство, науку і освіту. Запрошую вас в червні на бізнес-форум у Рим. Там будуть дуже чіткі питання з бізнесу до бізнесу, від українського до італійського. Зовнішньоторгівельний оборот у нас зростає майже на 20%. Маємо багато спільних проєктів у торгівельній сфері, і це лише початок наших спільних зусиль. Будемо робити все для того, щоб якомога плідніше співпрацювати із реальним сектором економіки. І, можливо, вже через декілька місяців будемо знайомити підприємства і будемо налагоджувати двосторонні взаємозв'язки. Сьогодні говорили декілька сфер. Це промисловість, це енергоефективність, енергозбереження, транспорт і співпраця у сфері науки і освіти. А для зручнішої комунікації з Італією у Харкові цього року відкрили 2 прямих авіарейси – до Рима та Мілана. Ірина Розова, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці – телеканал «Інтер», Харків.